Замість зниження комунальних тарифів – ринкові ціни на енергоресурси. Це вимога МВФ, яку повідомила міністр фінансів. У профспілках на це відповіли. Вимагатимуть обіцяного урядом зниження цін на компослуги для населення у судах та на акціях протесту. Адже, за словами голови Конфедерації профспілок Сергія Капліна, тарифи можливо, на його думку, зменшити удвічі. Насамперед, за рахунок економії коштів на законодавчій та виконавчій гілках влади, а також на силовиках. Уряд сьогодні збирає із простих громадян, із вас, із тих, хто сьогодні нас дивиться, близько 100 мільярдів гривень. 100 мільярдів. Віддає назад 50 на субсидії. Залишається 50. Ціна питання 50 мільярдів. Це всього-навсього 4,5% від 1 трильйону 100-мільярдного бюджету нашої країни. У мене запитання до міністра фінансів. Зустрічне. Скажіть, будь ласка, що не можна скоротити видатки адміністрації президента, Верховної Ради України, уряду, місцевих фінансів на 4,5%, змусити їх менше тринькати гроші, звичайно, можна. І ми отримаємо тарифи нижчі в 2-3 рази.